На жаль, зараз в Україні є те, що ніяк застрахувати не вийде. Це війна Росії проти нас і марення кремлівського господаря, який хоче правити до самої смерті. А військові паради, на тлі яких він агітує за себе, то дуже небезпечний сигнал для світу і нашої держави. Цілий тиждень дали росіянам, щоб проголосувати за вічного Путіна. Сам референдум призначений на 1 липня, середу, але голосувати дозволили ще з 25 червня через ковід, як кажуть. Запропоновані поправки обнуляють терміни президентства Володимира Путіна. Завдяки ним він зможе керувати Росією до 2036 року. Кореспондент УНІАН у Москві Роман Цимбалюк уже підрахував, що це означає для нього. Ну а в світі вже міркують, що це означає для всіх. Путін вирішив залишитися за цими мурами довічно і правити до скону. Завадити йому ніхто не може. Опозиції немає, бо хтось в могилі, хтось в еміграції. Він відмірив собі ще 16 років царювання до далекого 2036-го. Мені тоді буде 56. Порахуйте, скільки буде вам. Звичайно ж, хотілося б, щоб це був головний біль самих росіян. Але перед завершенням внесення змін до Конституції Путін заговорив про те, про що рано чи пізно починають говорити всі диктатори – про переділ світу. Саме в цьому він бачить свою персональну історичну місію. Господар Кремля знову хоче території. Звичайно, всі вони ісконно русські і випадково належать іншим державам. Визникає питання. Якщо та чи інша республіка війшла в состав Совєтського Союзу, но получила в свій багаж огромне кількість російських земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого союза. Ну, хотя бы тогда выходила с чем пришла. И не тащила бы с тобой подарки от русского народа. Пропозиція Путіна про новий світоустрій загорнута в величезний текст з нагоди 75-ї річниці перемоги над нацизмом. І це дивно, бо ідею збирання совєтських територій не відрізнити від ідеї Гітлера про відновлення Третього Рейху або мрій фашиста Мусоліні про нову Римську імперію. Просто замість аншлюса Путін вигадав новий термін – інкорпорація. Восени 1939 року, реалізуючи свої військово-стратегічні оборонні завдання, Радянський Союз почав процес інкорпорації Литви, Латвії та Естонії. Їхній вступ до СРСР був реалізований на договірній основі за згоди обраної влади. Договорна основа та виборна влада – це він, напевно, про окупацію Криму та Донбасу з десятками тисяч убитих. І саме тому обнулений Путін зовсім не внутрішня справа захопленої ним Росії. Особливо це зрозуміло на фоні пряскання зброї, який Кремль назвав перенесеним парадом 9 травня. Руківка на Красній площі ледь встигла охолонути. Тут пройшли колони бойової техніки, в небі були бойові літаки. І все це мало б засвідчити велич путінської Росії. На мілітаристське дійство 24 червня прибули декілька лише лідерів країни СНД та президент Сербії. А ось представники антигітлерівської коаліції, лідери Європи та США проігнорували запрошення Москви. І це стало важким сигналом для Путіна. Бо всі ці танчики, літачки, гарматки та бомбочки є невід'ємним аргументом для змушення Заходу до діалогу і, звичайно, визнання прав на Україну. Ідеальний мир для Владимира Владимировича – это мир после Ялты, когда большие парни собрались и шарик взяли и поделили как-то так между собой. Он же тысячу раз говорил, он не видит Украины независимой вообще. Путіну для остаточної узурпації влади лишилась маленька формальність – всенародний референдум, який має дозволити йому обиратись після 2024 року на 5-й та 6-й термін. Аби побачити, як це виглядає, вирушаю у Підмосков'я за якихось 20 кілометрів від столиці. Росіяни цілий тиждень можуть голосувати за оновлену версію основного закону, але на дільницях порожньо. Можливо, дійсно бояться коронавірусу, а не свого майбутнього. За годину, що я тут, було лише троє бажаючих віддати свій голос. Що ви думаєте по поправці, яка дозволяє діючому президенту балотуватися ще?
Ну, вы знаете, в принципе, правильно, потому что я не вижу другого преемника. И как вы думаете, сколько Владимиру Владимировичу еще работать? Дай бог ему здоровья. А кто другой? Кроме него никто. Без него будет бардак. Не, ну подождите, ну как бы человек же он не бессмертный. Ну, пока есть здоровье, пусть работает. На благо страны. Одразу після своєї легітимізації Путін хоче скликати саміт лідерів країн постійних членів ООН. Окрім Росії, це США, Франція, Великобританія та Китай. Головна тема – це збереження миру на планеті. Але чому тоді складається враження, що саме він і є його загрозою? Говорить і показує Москва. Слухайте і смотрите Красну площадь. Ура! Роман Цимбалюк, ТСН Тиждень, 1+1.